Христос рождається! Дорогі телеглядачі, моя Богом дарована закарпатська пасто. Сьогодні вітаю вас з радісним і великим святом Різдва Богомладенця. Цей день, як пише єпископ Григорій Чудотворець, Неокесарійський, Вифлеєм став немовби небом. Замість зірок прийняв ангелів, які своїм співом возвеличили Богомладенця Христа, і замість видимого сонця прийняв сонце суще, яке творить усе живе. Перенесімося у своїх думках до міста Вифлеєм. Разом з волхвами, разом з пастушками прийдімо до вбогої печери. Станьмо навколішки біля ясел, в яких возлежить невмістимий Христос Бог. Подякуємо йому за все, за всі благодіяння, за всі часом негаразди, які бували в нашому житті в минулому році, а також попросімо його про мир, злагоду, здоров'я і краще майбутнє для нашої держави. Ангели оспівували Христа своїми словами «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». А ми привітаємо Христа нашою українською колядою. Добрий вечір тобі, Пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Христос рождається. Слава Його!